Жителі Біляївської ОТГ домоглися перегляду перспективного плану розвитку громад. Чи вдалося їм відстояти свої права та хто виступив на боці людей – дивіться у наступному сюжеті. Минулого тижня у Харкові жителі області протестували проти затвердженого перспективного плану громад. Тоді люди не хотіли об'єднуватися зі Зміївською ОТГ та висловлювали свою позицію під стінами обладміністрації. Такою ж могла стати історія і мешканців сіл на Первомайщині. Емоції були на межі. Люди готувались влаштувати пікет. Дзвонять, телефон розривається, готують перекрити дорогу. Ми навіть просимо людей, що поки ніяких дій не на, тому що коронавірус, ми розуміємо, що це буде нарушення, ми не хочемо цього. Ну, зачем людей підводити під таке? Почалося все з того, що до Біляївської ОТГ вирішили доєднатися 7 сільських рад. Ще рік тому місцеві мешканці підготували всі необхідні документи, узгодили їх з керівництвом області та направили до Кабміну. Центром ОТГ мала стати Біляївка. А потім з інтернету дізнаються, що їх громаду розділили на дві. Найперспективнішу, як стверджують самі мешканці, Червонівську сільську раду вирішили доєднати до Первомайської, не повідомивши та не узгодивши це питання самими мешканцями. Їм потрібен був Красненський сільський совет з його мільйонами, да? От вони його, так сказати, отжали каким-то язиком, ну таким, як з нами поступають, так ми і говоримо. А нас оставили, даже не подумав, понимаете? Ну от, ну як можна назвати це? От, якщо ми год збирали пакет документів, ми кожну запятую точку исправляли. Мнение людей, ми постійно проводили сходи, все везде. На якому основанні зараз вони це зробили? У листопаді минулого року Кабмін надав доручення облдержадміністрації остаточно доопрацювати перспективні плани. А вже 15 квітня 2020 року уряд затвердив документ по трьом областям, серед яких і Харківська. З'ясувалося, що офіційно затверджені перспективні плани не відповідають попередньо підготовленим і заздалегідь узгодженим з громадами. Від обласної влади чіткої відповіді на питання, чому так сталося, ніхто з людей не отримав. Сільські голови написали листа до президента, прем'єр-міністра, в обладміністрацію та до депутатів. Єдиним, хто тоді відгукнувся, стала народна депутатка Юлія Світлична. Зустрічалися з мешканцями і головами сільських рад Первомайського району. Говорили про розвиток району, міста та формування громад. Люди обурені і засмучені. Їх обманули при формуванні ОТГ. Супереч офіційно оформленим рішенням, проігнорувавши думку людей та порушуючи принцип добровільного об'єднання громад. Про ці рішення голови рад дізналися з інтернету. З ними ніхто не говорив. Навпаки, обіцяли інше. Люди вимагають чесного ставлення до себе. Будуть боротися. Я на боці людей. Буду допомагати. Народна депутатка України Юлія Світлична. Юлія Світлична стала на захист людей громади та звернулася до Кабінету міністрів, аби план був переглянутий. Напередодні народна депутатка на своєму телеграм-каналі поділилась із підписниками радісною новиною. Кабінет міністрів вніс зміни до перспективного плану ОТГ Харківської області. Біляївська ОТГ Первомайського району буде складатися з 7 сільських рад, як і хотіли люди. Справедливість перемогла. Народна депутатка України Юлія Світлична. У Кабміні зазначили, що раніше погоджений план необхідно доопрацювати. Олена Павличенко, Євгеній Серіков, вечірні новини. І вже зараз на зв'язку з нашою студією експертка з питань децентралізації та місцевого розвитку Діана Баринова. Пані Діано, я вас вітаю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи може ситуація з Біляївською ОТГ стати прецедентом та прикладом для інших громад, які не згодні із затвердженим Кабміном планом? Скажу так. Біляївська об'єднана громада в проєкті перспективного плану, який схвалила обласна робоча група в січні місяці 2020 року, була. Тобто всі в перспективному плані були відображені всі документально завершені процеси об'єднання на Харківщині, то прецедентом ця ситуація вже не може стати, бо фактично вже нема часу на ці процеси. Плюс в грудні місяці в законодавство було внесено відповідні зміни, і тепер громади можуть об'єднатися тільки по перспективному плану. Це була остання громада, яка фактично там на два дні раніше встигла це зробити поза межами перспективного. Звичайно, була така ситуація дуже складна, коли з Харківщини вийшов проект перспективного плану з урахуванням всіх інтересів громад, а було прийнято інший перспективний план. Але такі обурення, звичайно, пішли в область.
дуже добре, що все-таки на Харківщині всі ці процеси відбулись. Пані Діано, я вам дякую за ваш коментар. А нашим глядачам хочу нагадати, що на зв'язку з нашою студією була експертка з питань децентралізації.